У природі існує понад 1300 видів води. Вони розрізняються за походженням та за розчиненими у них речовинами. У середньому наш організм потребує 1,5-2 літри рідини у день. Та чимало захворювань у світі передається саме через воду. Сьогодні ми розкажемо, який має бути рівень pH у воді та як самостійно у домашніх умовах можна перевірити якість рідини, яку ви вживаєте. Крапельку за крапелькою художниця повільно наносить фарби на водяне полотно. Ангеліна створює картину у техніці ебру – малювання на воді. Цей різновид живопису прийшов до нас із країн Сходу. Своєго роду така арт-терапія. І рисує на воді, кожен чоловік відкриває і бачить себе по-новому. Краски живі, водичка теж жива. І чим унікальна ця техніка, що кожен рисунок вважається єдиним унікальним во всьому світі. Повторить его невозможно, и от этого в этой технике те картины, которые отражаются из воды, остаются как фотографії даного моменту. Ангеліна розповідає, коли почала опановувати ебру, набирала воду у криницях та джерельцях. Зараз для своїх картин купує мінеральну або дистильовану воду, а іноді набирає звичайну з-під крану. Такі експерименти урізноманітнюють картини, адже у різній воді одні й ті ж фарби розкриваються по-різному. Окрім рідини для малювання, художниця завжди має з собою пляшку води у якості напою. Завдяки цьому втамовує спрагу та відновлює духовну енергію, що була втрачена під час роботи. Я покупаю дитячу водичку, і як по логіці, значить, якщо для діток, значить, вона сама м'яка, сама полезна. Якщо написано, що малышам від 0 до 3 місяців можна її пити, думаю, наверное, да, така водичка теж для мене б підійшла. А от дієтолог Юлія Трофімчук запевняє, що вода для дітей – це хитрість маркетологів. Такого висновку спеціаліст дійшла, провівши власне порівняльне дослідження бутильованої води на рівень pH. В нашем организме жидкостные наши среды – это кровь, лимфа, слюна имеет определенный pH. И вот вода должна быть такая же, как жидкостные среды нашего организма. Если она отличается, имеет pH низкую, то есть в сторону закисленности, к примеру, наша кровь имеет pH 7,42. И человек, который пьет кислую воду, он постепенно, во-первых, закисляется, а во-вторых, он теряет прочность кости, то есть со временем образуется такое заболевание, как остеопороз. Это очень опасное заболевание. Вот чем опасно ежедневное употребление воды с низким pH. В Україні виробники питної води не зобов'язані позначати на етикетці рівень pH. Тому споживачу, що не байдужий до власного здоров'я, залишається проводити такі виміри вдома. За словами дієтолога, це цікаво і зовсім не важко. Хорошим результатом буде pH 7, ідеальним 7,5. Покупаємо бутилку, беремо лакмусові бумажки, або, наприклад, pH-метри, або є спеціальні каплі для зміряння pH води. І просто самостійно міряємо. Що стосується газованої води, без зайвих вимірів можна сказати, що таку воду вживати не бажано. Вона насичена вуглекислим газом, а отже закислена, тобто має низький pH. Постійне зловживання таким напоєм робить кров в організмі людини в'язкою та густою. Також з обережністю слід вживати лікувальну і лікувально-столову мінеральну воду. Її може призначати лікар для вирішення проблем зі шлунком чи покращення певних показників в організмі. А для щоденного пиття підходить столова вода. Експерти радять віддавати перевагу природній мінеральній воді перед штучно мінералізованою. На сьогоднішній день діє Санпін, який регламентує кількість определених компонентів, в тому числі мінералізацію. Тобто мінералізація має бути не більше 1000 мг в літрі. Ну, допустимо, для київської води це не є таким острим вопросом. Це мінералізована вода у нас, як правило, на югі України. Щодо кількості вживання, необхідний мінімум води на день для кожного свій. Норма потребления води для кожного человека, конечно же, разна, потому что мы сами индивидуально имеем различный рост и вес, и поэтому рассчитывается таким образом. В зимний период времени это 30 мл на килограмм веса, а в летний период это 40 мл на килограмм веса. Так, людина, що важить 60 кг, повинна пити 1,8 літра води взимку та 2,4 літра влітку.